Наталія Артеменко, волонтерка і художниця, яка написала 60 портретів військових сьогодні в нашій студії. Пані Наталія, ви вже почали говорити про те, що вам вдалося це зробити, і хлопці заслуговують на те, щоб їх писали, щоб залишились їхні портрети, і їм на пам'ять вони не просто були так, щоб вони дома поставили, так, а це ще і свого роду арт-терапія. І вони могли би подивитись на себе трошки з іншого боку, так, і їм взагалі було би приємно. Про чому саме ви вирішили саме портрети писати? Можна було б їх писати десь, наприклад, де вони там на полі бою, чи як, чим вони займаються, чи, можливо, їхні роботи там, де вони можуть бути в звичайному житті? Чому саме такі? Ну, я з ними як познайомилась, мене поразили їхні очі. Я не малювала до цього портрети, тим більше олівцем не малювала. Малювала все, тільки не портрети. І очі ці, захотілося малювати їхні очі. Я спілкувалася з ними, от так і почалось. А спілкувалися де ви? Де ви спілкувалися з ними? В книгарні напроти госпіталя. Вони там стояли в черзі на... Проходили медкомісію, стояли в черзі і приходили в книгарню. Ми їх пригощали кавою. І волонтерили, блинці, все. І так спілкувались до того, що я часто почала малювати їхні портрети. А очі, ось ми зараз покажемо ці портрети. Ми бачимо, насправді, такі очі у кожного хлопця, звичайно ж, вони свої, але вони особливі. Ще таке, коли я спілкувалась, хлопці присилали мені свої фото, які були до війни, це зовсім другі були люди, зовсім. Вони за час війни поможнішали. Ну, тут ми зараз бачимо, що насправді хлопці мужні всі тут у вас немає інших, вони так написані. І, можливо, ви передаєте оцю мужність? От зараз ви пишете теж портрет. Ви казали, що це портрет нового вже, це нова робота. Так, я їх фотографувала і малювала портрети. Я дуже поспішала, щоб передати їм, поки вони тут. Вони тут по 2-3 дні були, щоб їм було якась пам'ять. Багато що пішли на війну, і я так вони десь є. Ну, ви поспішаєте, щоб зробити повністю портрет. Повністю. Це зараз той хлопець, який це буде їхати? Це хлопець дракон. Ні, він на війні. Це я його сфотографувала. Це ж так я. Він на війні. Він з Снігурівки сам, він, це дракон, бачите, у нього і оселедиці. Просто він так мені запав душі. Він з 14-го року він воює і на Майдані був, а сам родом з Снігурівки. У нього вся його родина була в окупації, поки він був на війні. І всі допомагали нашим військам. Оце, що він мені розповідав. Та, я з ним спілкуюсь тільки по телеграму. Можна показати, так? Ми бачимо, що ви ще не домалювали, але ж все одно вже видно обриси. Видно, що в нього є оселедець, видно, що він такий мужній, з вусами. А подивіться, який гарний портрет. Вже зараз можна побачити, що насправді є характер, і тут залишається тільки його допрацювати, можливо, так? Але основа вже є. Тут передано все основне, що повинно бути. Але він такий, видно, що дуже позитивна людина. Він дуже позитивний. Він так, я його кажу, я вас фотографую, він так позував. І так з цим оселедцем. Це гордість нашої країни, такі хлопці. Це гордість дуже. Пані Наталі, а ви так дуже хвилюєтесь і переживаєте. Ви за кожного солдата так от душею, душа лежить, так, і переживаєте, хвилюєтесь. І так хочете їм все це дати, млинці нагодувати їх, так, напекти млинців, напоїти кавою, а потім ще портрет залишити. А якби ви не малювали, не було б таких здібностей, наприклад, то, от ви кажете, портрети ніколи не малювали, то наскільки складно передати саме те, що ви хотіли? Не боялися ви перший портрет? Портрет писати? Адже це відповідальність? Ніхто його, крім мене, не бачив.
і ну, що я почала малювати. І я першого хлопця, от в один час я туди довго ходила, а в один час я його сфотографувала, і в мене даже, чесно, не осталося ні імені, ні адреса, як вам сказати його. Я його потім довго розшукувала, щоб то, що він мій перший портрет був. Його тут немає, він там є на виставці. І я його прямо я додому прибігла, і я його почала малювати. Оце от, ну, і все. І мене на другий день, у мене як понесло. Я їм давай предлагати, давайте я вас намалюю. Багато-багато згодні, дуже мені дякували. Оце єрунда, що мені дякували. Головне, що я отримала оцього, ну я на крилях, я їх малювала по три дні в день, тому що мені так хотілося їх малювати. Угу. Ну ви ж не художниця, ну насправді, ні. Але це ось ті роботи, які ви малювали ще до того, як почали писати портрети, правильно? Це в 21-му році я намалювала, да, це моя робота, я її в 21-му ще. Я мала на увазі 14-й год, і це в мене така картина називається «Як мій тато на війні». Ну, це, я її так назвала. Вона намалювала і так назвала. Хоч це був 21-й рік, в вересні, по-моєму. Так же і цю. Це, як папа повернувся, ці картини, я в кольорі і ця. Як папа повернувся, я в кольорі перестала малювати, як почалась війна. Мені в кольори, мені я не можу, не могла взагалі малювати. Тільки почала малювати, коли почала бачити хлопців, захотілося мені портрети. Ну так, от, тут дуже чутливі всі ці роботи, вони справді важливі і вони мають донести якраз оті щемливі почуття, які кожна людина переживає, коли дивиться на ці роботи. Це дитина, це дружина, мама. І видно, що тут якраз передані такі дуже тонкі речі. От, наприклад, як дитина тримає маму за руку. Ми це бачимо. На тих роботах, де є хлопчик з дівчинкою, лише рука, лише частинка руки з шевроном. Чи, ну, навіть шеврона немає, так? А там тільки жовто-блакитний наш, так, синьо-жовтий. І блакитне, прав. Чисте небо. І чисте небо, все, більше нічого. І це ми бачимо, і це такі натяки на те, що кожна людина переживає і знає, натяки про що йдеться. Натяки на перемогу. Це, так. І ось там ми бачимо лише рюкзак, лише він говорить про те, що тато з війни повернувся. Повернувся. От давайте ми покажемо. Так, ну, повернеться, так, можливо, і назавжди. І буде, назавжди. Це якщо ми будемо бачити, ось дитина. Все, що я малюю, все збувається. Я раніше малювала, це я малювала. Все, що я малюю, все збувається. А що ви малювали те, що збулося? Що повинно збутись, пані Наталі? Ну, я вже скажу, що повинно збутись. Буде перемога, буде квітуча, незалежна наша країна. Всі українці будуть щасливі, тому що ми достойні цього. Достойні українці будуть щасливими. Всі воїни, які повернуться, будуть щасливі. Будуть щасливо жити. Оце моя мета, щоб вони... Коли поверталися, от зараз багато в мене знайомих, які поранені, я з ними працюю, розмовляю, щоб вони були щасливі. Саме важливе всі ці іспитання, які дані Господом нам, що в кінці кінцю ми були щасливі. Всі українці, всі хлопці знайшли себе. В цьому житті. От ви вже зараз пишете цей портрет, так? Обрали для себе лише олівець, тому що олівець передає, мабуть, характер більше. До кольору так ви ще поки що не повернулися, але найближчим часом, можливо, повернетеся, так? Коли вже будете малювати квіти. Відчувати портрет, так? І будете вже відчувати потребу в тому, що може наповнювати вас кольорами.
і нас, і всю Україну. Уже повертаюся, уже почала малювати квіти. Я ще хотіла запропонувати вам, будь ласка, пригощатись фрешем нашим і поговорити з приводу тієї виставки, яка була, ось хто приходив. Чи приходили люди, чиї портрети ви намалювали? Чи були вони там? Так, виставка. Виставка була переурочена Дню Незалежності нашої країни. Мені дуже важливо, щоб вони у мене не вдома лежали, а щоб бачили. Це дитя війни. Я ще скажу, це Міша. Він сполох, хату одібрали. Він, це у мене собака був патрон, і він у будці з ним сидів. Патрон його приютив. Одібрали хату, і вони. У тут. Вас це де? У мене вдома. Ви його вдома. Забрали до себе? Оцього? Ні, ні, я його не забрала, вони з мамою, з папою, і з братиком, вони просто... Приїхали сюди до вас? Ми приїхали, ми їх з ними хорошо, як рідні люди. Прийняли ви їх, так? Так, і вони трошки у вас пожили якийсь час? Живуть. А, і зараз живуть, да. Так? Це тільки Мешкають. Одна родина, яка живе у вас? Да. Угу. Це якраз цей хлопчик, який подружився з вашою собакою. З собакою у будці, це я так думав. Тема оце у мене багато. Потім я почала малювати дітей і внучка свого, і це, вони всі діти війни. Вони зараз іграшки дуже змінились у них. Чим вони зараз граються? Ну чим? Байрактари, пістолети, чим? Гранати. І оце цим таке граються наші діти, це війна. Але добре, що є поруч рідні, що є тварини, які можуть теж дати частинку свого тепла. І якраз ці діти мають можливість трохи відволікатися на деякий час. Да. І ось той портрет, я покажу зараз ще оцей портрет. Це портрет Малюбу, це наш з Дніпра. З Дніпра, хлопець. А можна хлопець, так ближче показати? Це хлопець, він мене покорив своєю улибкою, своєю усмішкою, своїм. Да, я познайомилася в лютому місці, я познайомилася в цьому році з ним. Він з Дніпра. Я не знаю, де він зараз, як. Угу. Але сподіваємося, що він забере свій портрет, да, обов'язково. Так. Угу. Ну, він знає, що написаний портрет. Так. Угу. Да. І кожен солдат, і кожна дитина, яку ви написали, вони можуть забрати свої портрети. Ви даруєте їм, дарую, так, пані дарую, Наталія? Ну, дарую. Дякуємо за ту вашу роботу, за те, що ви можете проводити таку арт-терапію, можна сказати так, і даруєте людям прекрасне. Вони можуть побачити себе у вашому виконанні. І, звичайно, що ви звертаєте увагу на очі, якраз ті глибокі очі, вони говорять про те, що все буде добре, врешті-решт. І є надія, є сподівання, і ми не втрачаємо надії в жодному разі. Наталія Артеменко, художниця, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що прийшли до нас, дякуємо за ваше волонтерство, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.